коли забудовник визначиться з планом будівельних ремонтних робіт і скаже, що ми готові приступати, наша задача буде на той момент, на час ремонту, звільнити приміщення для того, щоб це було швидко, якісно і без шкоди для пацієнтів. 99%, що вільні або ті, які не повністю задіяні площі у госпіталі інвалідів війни, це де теж заклад обласної ради, власне, наші колеги, вони люб'язно погодились на цей процес.